Мої вітання. У березні українці замість субсидій отримують гроші, повідомляє прес-служба Кабінету міністрів. Родини, які звернулися за субсидіями минулого року, отримуватимуть її у готівковій формі. Як працюватиме новий механізм – про це у сюжеті наших колег із Запоріжжя. З 1 березня гроші замість звичних субсидій отримуватимуть ті люди, яким призначили компенсацію на нинішній опалювальний сезон. Право на таку на виплату житлової субсидії в готівковій формі будуть мати домогосподарства, яким житлова субсидія призначена протягом поточного опалювального періоду з жовтня по грудень 2018 року. В нашому Шевченківському районі кількість таких домогосподарств складає близько 11,5 тисяч домогосподарств. І ці зазначені домогосподарства в березні вже отримують готівкою нараховану субсидію за лютий, і розмір якої приблизно складає 1546 гривень на місяць. За інформацією Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, на сьогодні в області нараховується 166 тисяч отримувачів субсидій. Середній розмір субсидій становить 1500 гривень. Тобто щомісячно готівкою видаватиметься 249 мільйонів гривень. Механізм подачі заявок на субсидії у зв'язку з монетизацією не зміниться. Чоловік приходить з заявою та декларацією або з даними, особовими даними. Якщо людина не має при собі всі дані, серію номер паспорта, ідентифікаційний код, ми всю заяву та декларацію набираємо в електронному вигляді. Потім роздруковуємо і людина ставить свій підпис. В електронному вигляді приходить на електронну пошту. Люди, які направляють заяву та декларацію в електронному вигляді, вже заповнюють всі дані самостійно. Обов'язково повинні заповнені бути особові рахунки, правильно заповнені, також відомості про осіб зі складу домогосподарства. Якщо все правильно заповнено, приймається заява і надсилається відповідь, що ваші документи прийняті та будуть розглянуті. Якщо заявка подана в електронному вигляді, там має бути електронний підпис, або ж треба прийти до районного управління соцзахисту та підписати документ особисто протягом місяця. Якщо протягом місяця людина не приходить і не ставить підпис, тоді, на жаль, отримує відмову. Також, якщо заява та декларація підписана електронним підписом і повністю правильно заповнена, тоді всі документи обробляються автоматично. Таким чином, на цю роботу управління передбачено деякий час, і після отримання усієї необхідної інформації протягом 10 днів приймається рішення про призначення або про відмову в призначенні житлової субсидії. Ті, хто отримає компенсацію готівкою, надалі повинні сплатити рахунки за комунальні послуги самостійно і в повному обсязі. За словами Ольги Береговець, схеми роботи з недобросовісними отримувачами монетизованої субсидії поки немає. Нині працюють над її розробкою. Нині на Тернопільщині субсидіями користується майже 115 тисяч домогосподарств, повідомив голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Частина з них вже в березні отримує субсидії в готівковому вигляді. Про це будемо говорити сьогодні із студії директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю вас. Вітаю. Розпочнемо розмову уже за декілька хвилин. А наразі в ефірі коментар голови обласної державної адміністрації. Одержувачам субсидій вже не буде потрібно сплачувати свій обов'язковий платіж окремо за кожен вид послуги. Від цього часу необхідно самостійно сплачувати вартість фактичної споживчої послуги і використовуючи кошти субсидій в тому числі. Найважливіше, сьогодні відбувається градація вже виплат, послуг. Зокрема, для пенсіонерів, особами, які одержують пенсії, виплата готівки буде здійснюватися через Мінсоцполітики і через Пенсійний фонд. Тобто до кожного може прийти представник
або прийти представник пошти або іншої структурної організації, яка надає послугу по пенсії, і отримати свою відшкодування. Тим, хто не є пенсіонером, може отримати кошти через пенсійний, не через пенсійний фонд, а через Ощадбанк чи шляхом перерахування коштів на здійснення грошових переказів через платіжну систему. Тобто безпосередньо на картковий рахунок кожного банку. Що стосується субсидії в грошовій формі, вона призначається тепер усім домогосподарствам, що звернулися за її отриманням з 1 січня 2019 року. Цей механізм передбачає оплату житлових субсидій в грошовій формі за людину Ощадбанком надавачам житлово-комунальних послуг. Тобто автоматично буде відбуватися перерахунок. Для цього людині не буде потреби звертатися безпосередньо до державних організацій. Цей порядок вже є визначений. Ми очікуємо, що ці кроки дадуть можливість максимально спростити механізми отримання соціальної підтримки з боку держави тим, хто є користувачами соціальних субсидій. Але найважливіше, що ми вже прорахували середній показник. Ми розуміємо, що субсидія може мати різний обсяг. Це залежить від, зрозуміло, соціального статусу родини, отриманих доходів, кількості членів родини, а також від, залежить від приблизно навіть обсягу чи площі майна, площі житла, яким користується та чи інша родина. В середньому ми порахували, що це буде показник на одну людину від 1100 гривень. Це середній показник, але треба розуміти, що самі нарахування можуть відбуватися починаючи від 100 гривень і до 5000 гривень. Нагадаю, у нашій студії директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Тож, пане Вадиме, хто з користувачів субсидії на Тернопільщині в березні вже отримує субсидію у готівковому вигляді? Всі ті громадяни, яким призначено субсидії, було розпочинаючи у 2018 році, на цей опалювальний період, які звернулися за призначенням субсидії до 1 січня 2019 року, всі ці громадяни отримують в готівковій формі в березні місяці субсидію за лютий місяць, відповідно до урядового рішення. Чи відомо, яка приблизно ця кількість користувачів субсидій в області? Так, це близько 115 тисяч домогосподарств. У нас сьогодні призначено субсидії. З них 105 тисяч практично отримають готівкою, тому що є субсидії, які вже призначені з 1 січня 2019 року, але готівкову субсидію, тобто коштами, отримують близько 105 тисяч домогосподарств. Тобто безпосередньо, коли, в який період часу користувачі субсидії отримуватимуть готівку? Ті громадяни, користувачі субсидій, які є пенсіонерами, вони отримують субсидію разом з пенсією і в той день, коли буде виплачуватися їм пенсія. І спосіб виплати буде відповідно такий, прив'язаний до тієї ж пенсії. Тобто, якщо пенсія виплачувалася через банки, уповноважені банки, з якими укладені відповідні угоди пенсійним фондом, то також готівкова субсидія буде виплачена через ці установи банків. Якщо ж пенсіонер отримував пенсію через Укрпошту, то поштар доставить цю пенсію, вибачте, субсидію разом з пенсією за місцем проживання пенсіонера. Всім іншим громадянам, які не є пенсіонерами, ця виплата буде здійснюватись через державне підприємство Ощадбанк. Якщо громадяни, які користуються субсидією, будуть мати свій особовий рахунок вже раніше відкритий Ощадбанку, бюджетні, зарплатні, то ці кошти зараховуються їм на ці наявні особові рахунки. Якщо ж ні, то вони нарахуються на нововідкриті рахунки банку Ощадбанку. Загалом, якою є підготовка щодо періоду виплати готівки замість субсидій? Чи потрібно було
щось зробити субсидіантам для цього? Це процес, не, тобто відбулося перший блок – це призначення субсидій, який не змінився. Тобто з питань призначення, самі умови призначення субсидій не змінилися. Змінилися механізм відшкодування, саме блок, тобто відшкодування субсидій. Який чином? Тобто раніше відбувалося так, що субсидії перераховувалися місцевими управліннями для надавачів послуг, які враховували свої особові рахунки і враховували субсидії в надання послуг. На сьогоднішній день оцей блок змінився. І, відповідно, для громадян ніяких дій не потрібно було здійснювати. Це, відповідно, відбувається відповідно до порядку затвердженого постановою Кабінету міністрів ці зміни. І управління соціального захисту до 20 числа мали подати до Міністерства соціальної політики всі реєстри тих громадян, які мають право на цю готівкову субсидію. І всі місцеві управління справились з завданням, і було розроблено відповідне програмне забезпечення на центральному рівні. І ми подали до 20 числа всі інформацію про всіх громадян. Дуже дякую за роз'яснення. Мені підказують, у нас є дзвінок. Доброго вечора, ми готові вас почути. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, слухаємо. Доброго вечора. Я подавала субсидію цілісно. Можете поставити своє запитання, але прохання відійти від телевізора. Ага. Говоріть, будь ласка. Я подавав запитання. Схожу на субсидію на восени. Але я находжу на роботу, а моя жінка дому шлюбарка. Але мені не вийшло субсидія. Чи правильно ми зрозуміли? Ви працюєте, а дружина – ні. Так. Добре, відповідь. Добре, спробуємо відповісти. Дякуємо за запитання. Я так зрозумів, що субсидія не призначена, тому що дружина не працює. Ми не з'ясували, де глядач проживає. Але разом з тим, якщо ваша дружина не працює, знову ж таки, причини непрацевлаштування. Якщо вона не працює і працездатного віку, і не отримує ні пенсії, ні соціальних виплат, тому потрібно звернутися до центру зайнятості за пошуком роботи і працевлаштуватися, і на загальних умовах отримати субсидії. Якщо ж є якісь певні обставини в сім'ї, які унеможливлюють працевлаштування дружини, то необхідно звернутися і роз'яснити ці обставини, можливо, лікування з довідкою ЛКК, можливо, інші нюанси, звернутися до комісії при райдержадміністраціях або містах обласного значення, виконкомах міста. Дякую за роз'яснення. Мені підказують, є ще один дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, добрий слухаємо. Через Київ. Нехай роз'яснять, будь ласка, як можна відрівнювати одне з вітчів. Я все спрошую, так сам померзла, так 16 разів в хаті, чи його більше не годин сюди палити, бо не годин заплатити. Я мала 404 субсидію. Цього року дали 299. Як я буду заплатити субсидію, як мені не вистачає пенсії, щоб заплатити. Як можна заплатити, щоб було тепло, заплатити за те, щоб горіло, як тільки цей. Тобто можна якось, як це не є всі, піти одну лінію цей, а можна йти інакше. Які причини у вас були, які причини відмови у субсидії? То не відмови, то просто дали дуже маленьку субсидію на проти сторічного року. Норма для призначення субсидії розраховується відповідно для кожної сім'ї, відповідно норми, які затверджені законодавством. Разом з тим, якщо сім'я складається тільки з пенсіонерів, можна звернутися знову ж таки на комісію щодо збільшення на 30% в межах соціальних норм площі призначення субсидії. Разом з тим, коли ми говоримо про монетизацію субсидій, то раніше не було такого. Раніше, якщо, наприклад, людина зекономила кошти на природньому газі або зекономила на електроенергії,
енергії на одному виду послуг, якщо є встановлений лічильник, то вона не могла цю економію взяти до оплатити іншу послугу. Якщо буде введен, тобто якщо вводиться готівка, вже в березні місяці тут кошти будуть виплачені, вся субсидія, і ви нею цією субсидією будете розпоряджатися. Тобто, де вам більше необхідно сплатити, ви будете сплачувати повністю цю субсидію, де ви будете вважати за необхідне. Тобто можна буде, ну, як би сказати, забирається проблема, тобто пропорційного розбивання коштів субсидій по надавачах послуг. Тепер людина, отримуючи повну суму субсидії, зможе сама регулювати ці сплату житлово-комунальних послуг, враховуючи субсидії. Глядачка порушила тему норми призначення субсидії, загалом норми споживання енергії і відповідно до цього призначення субсидій. Якою вона є? Як призначається субсидії? Ми зараз маємо на сьогоднішній день 4,5, якщо це природний газ, заявник, глядач говорила про те, що про природний газ, то на сьогоднішній норма складає 4,5 куба метра кубічного газу на 1 метр квадратної площі. Тобто опалювальної площі. Наразі така дія. Які перспективи, норми з наступного періоду? Чи відомо про це? Ну, я на сьогоднішній день діє така норма. І також перед дзвінками ми говорили про те, як загалом працюватиме новий механізм готівковий. Чи відома загалом дата, коли безпосередньо в березні вже отримуватимуть жителі готівку? Так, як я сказав, що разом з пенсією, тобто десь приблизно після 4-го числа, що стосується інших користувачів? Так, що стосується інших, то разом з пенсією. Тобто це буде в кожну по правилах порядку виплати пенсій. Громадянам є кожна встановлена день виплати пенсії, і в цих днях буде проплачена разом з пенсією виплачена субсидія. Разом з тим, для громадян, які не є пенсіонерами, то така виплата через Ощадбанк розпочнеться після 12 березня. Яким чином отримуватимуть гроші користувачі субсидії, яким, зокрема, будуть відкриті рахунки в Ощадбанках? Що їм потрібно буде для цього зробити? Прийти з документами, які посвідчують особу, з ідентифікаційним кодом і, пред'явивши ці документи, отримати кошти. У який період часу необхідно буде оплатити комунальні послуги вже з тої субсидії, яку отримав користувач? Ну, правила оплати комунальних послуг регулюються відповідними договорами, які укладені між заявником і надавачем послуг. Тобто це житлово-комунальні послуги, чи з субсидією, чи без, потрібно оплачувати відповідно до цих договорів. А людина, яка користується програмою житлових субсидій, чи домогосподарство, яке користується програмою житлових субсидій, взявши кошти субсидії, вона може, врахувавши кошти субсидій, розрахуватися за житлово-комунальні послуги. Разом з тим, є два варіанти. Те, що якщо субсидія менша, ніж оплата за житлово-комунальні послуги, то людина оплачує частину субсидій, а частину долучає коштів сімейного бюджету і оплачує житлово-комунальні послуги. А в тих випадках, де субсидія покриває, економно використовує природний газ і інші можливості, багатодітна сім'я, де більша норма, то сума субсидій, якщо перевищує оплату житлово-комунальних послуг, то залишок субсидії людина використовує на власний розсуд. Що буде з боржниками? Тобто тими, хто якийсь період боргує оплату комунальних послуг, і загалом який період можна не оплачувати? Порядок надання субсидій передбачає те, що перепризначення субсидій, тобто якщо ми говоримо зараз опалювальний період, і відбудеться перерахунок субсидій, перепризначення субсидій на літній період, то тоді, якщо громадяни, які будуть мати борг за оплату житлово-комунальних послуг, їх субсидія буде не перепризначена. Разом з тим, також постанови прописано той момент, що якщо надавач послуг припинив надання послуг, то субсидія також припиняється. Мені підказують ще одне запитання. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Будь ласка, я хочу вам задати таке запитання. У мене дочка і внучка. І внучка живуть у Польщі в Росії вже 20 років. Вони були тут приписані. Так. Минулого року заставили їх виписати, бо не давали субсидії.
Так, продовжуйте. Дочка приїхала раз на 10 років туди. Вона теж там троє дітей. Скажіть, будьте добрі, чи призначається субсидія, якщо вони тут не проживають вже 20 років? Будь ласка. Я чи правильно зрозумів? Тобто, я так зрозумів, що ви вже зняли з реєстрації з тих людей, які проживають за кордоном. Якщо так, то ви маєте право звернутися за призначенням субсидії і отримати цю субсидію, враховуючи тих людей, які фактично проживають тут, і умови призначення субсидій будуть застосовуватись тільки для тих людей, які проживають і зареєстровані в житловому приміщенні. Якщо ж залишилися в реєстрації, я так не зрозумів до кінця запитання, якщо залишилися і зареєстровані громадяни, які перебувають за кордоном в періоді, за який враховується дохід для призначення субсидій понад 60 днів, то в цій ситуації потрібно врегулювати питання все-таки фактичної реєстрації і проживання. Тобто, якщо громадяни не проживають довший час на території України і в приміщенні будинку, то треба врегулювати питання, тобто зняти з реєстрації. І також є передбачена норма, я про нього скажу, але щоб вона не, я не хотів би, щоб вона застосовувалась ні до кого. Це тоді, коли хтось хворіє в сім'ї, і навіть незалежно від того, що є за кордоном і є зареєстровані члени домогосподарства, які понад 60 днів, то комісія має тоді право на підставі довідки лікарської консультативної комісії з медичного закладу надати право призначення субсидій. Маємо ще одне звернення. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Я хотів би запитатися, я з жінкою не проживаю разом, бо жінка проживає окремо, і я з дочкою проживаю окремо. Чи можу я оформити субсидію чи ні? Бо там треба сукупний дохід чоловіка і жінки. Вона проживає окремо від вас, зареєстровані ви в одному житловому приміщенні, але на Україні. Ні, ми зареєстровані в різних приміщеннях. Так. Зрозуміло. І обоє проживаєте на Україні, так? Так. Жінка зареєстрована в одному приміщенні, я зареєстрований зовсім в іншому приміщенні, з дочкою. Чи можу я оформити субсидію? Мені кажуть, що треба, щоб було сукупний дохід чоловіка і жінки. Ми разом не проживаємо. Так, ви вірно кажете. Відповідно до порядку надання субсидій, незалежно від того, де сім'я, одна сім'я зареєстрована, чи в різних житлових приміщеннях, враховується сукупний дохід чоловіка та дружини. І ви маєте право на призначення, і ваша дружина має право на призначення субсидії за різними місцями реєстрації і проживання, але сукупний дохід для вашої дружини буде враховуватись ваш дохід, а для вас буде враховуватись дохід вашої дружини. Дякую вам за роз'яснення. І також на завершення нашого ефіру хочу, щоб ви розказали безпосередньо, як буде проводитися перерахунок на неопалювальний вже період і як це позначиться саме на готівковому вигляді призначення субсидії. Ми маємо те, що на сьогоднішній день, коли закінчиться опалювальний період, буде нове перепризначення на літній період. Звичайно, на літній період кількість субсидіантів зменшується. І буде проведений відповідний перепризначення субсидій на літній період, тільки вже з врахуванням того, що не буде такої послуги чи на теплопостачання, чи природнього газу для опалення. І ви вже наголошували, що з переведенням субсидії у вигляд готівки не зміниться безпосередньо алгоритм її нарахування. Тож нагадайте, будь ласка, яким є, залишається алгоритм призначення субсидій для домогосподарств на Тернопільщині, які не в змозі повністю оплачувати самостійно комунальні послуги? Ну, двома словами цього не скажеш, але ми вже говорили і в попередніх ефірах. Я просто скажу коротко, що про те, що ми говорили, сам механізм, сам блок призначення субсидій, він є не змінився. Тобто ті умови, які були у 2018 році, вони залишилися і сьогодні. Є певні обмеження, пам'ятаєте, відносно площі. Там 200 квадратів опалювальної площі, 120 квадратів для квартири. Є обмеження, що автомобіль 5 років. Також, якщо люди не працюють, працездатного віку і так далі. Але такі питання також можна вирішувати, якщо сім'я перебуває в скрутних ситуаціях, то можуть вирішуватись через комісії при
так як я говорив, при райдержадміністраціях чи містах виконкому міст обласного значення. Разом з тим, субсидія – це для кожного індивідуально. Тобто, що таке субсидія? Субсидія – це різниця між визначеного обов'язкового платежу для сім'ї, який визначається, знову ж таки, відповідно до доходу, сукупного доходу сім'ї, і плата за житлово-комунальними послугами в межах соціальних норм споживання. І в кого ця різничка, тобто, якщо цей відсоток платежу менший, чим оплата за житлово-комунальні послуги в межах норм, оце і є субсидія. Тобто, я би рекомендував тих громадянам, які не в спромозі і ще не звернулися за субсидіями, і якщо дохід не покриває оплату житлово-комунальних послуг, звернутися. Якщо довший час, от найболючіше питання, чому багато комісій не мають права дати позитивний висновок для призначення субсидії, це в основному те, що люди або в тіньовій зайнятості працюють, тобто не оформлені працюють, але не оформлені офіційно. Зареєструватися. Разом це буде йти стаж, оформити свої трудові відносини з роботодавцем. І тоді це буде можливість оформити субсидію і разом з тим отримувати пільги, нарахування страхового стажу, інші лікарняні. Тобто це повний соціальний захист, якщо оформлені офіційно трудові відносини. Друге питання, де багато відмовляються комісіями щодо призначення субсидій, це перебування за кордоном понад 60 днів. Також врахувати, якщо довший час ваші діти чи навпаки батьки, ну будь-які члени родини проживають за кордоном, то вирішити питання щодо реєстрації. Тим більше, що реєстрація в житловому приміщенні не впливає на право власності. Тобто власник може бути один, а зареєстровані і проживати фактично в приміщенні інші люди. Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.